Днями в приміщенні Смілянського міського будинку культури відбувся відкритий чемпіонат Черкаської області шашок серед дітей з інвалідністю. Його присвятили Міжнародному дню захисту дітей. Змагання проводились за організацією та за сприяння управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради та регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Завітав на шашковий турнір і керівник цієї організації Олександр Дріга. Дворазовий чемпіон паралімпійських ігор, чемпіон світу, чемпіон Європи, почесний громадянин міста Сміла Олександр Дріга. Шановні учасники та гості, щиро вітаю вас на наших змаганнях. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають можливість нам проводити такі змагання. Учасникам хочу побажати показати свою найкращу гру і хай переможе найсильніший. Рада вітати вас усіх на сьогоднішньому заході. Сьогоднішній день він ще співпав, так співпало, що з Днем вишиванки. Всіх вітаємо з цим прекрасним днем. Дякуємо Збройним силам України. І, як сказали, нехай переможе найкращий. Слава Україні! Сміла раду та гостину зустрічала розумних, кмітливих, працелюбних, інтелектуально розвинених гравців. Загалом у змаганнях взяли участь 40 учасників з територіальних громад Черкаської області. Головним суддею змагань був керівник шахового клубу «Вертикаль» Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості Анатолій Карчевський. Йому допомагав його найкращий учень Денис Яненко. Змагання відбулись у дружній та позитивній обстановці. Переможці та призери отримали медалі та грамоти регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт».